Повернення чемпіона в Миколаївській райдержадміністрації урочисто зустріли земляка, який повернувся з чемпіонату світу з зимових видів спорту, що відбувся у Фінляндії. Які нагороди привіз призер Паралімпійських ігор цього разу? Далі. Максим Яровий народився в Миколаївському районі 89-му. Зростав та навчався як звичайна дитина, нічим не відрізнявся від однолітків. Але по закінченні 9-го класу в його житті стався доленосний перелам. І да, він упав з 10-метрової висоти. Там вони бігали, перебігали, ну хотіли перебігти, ну часто сім заходить. Хлопці перебігли, він не зміг. Перелом хребта. Багато хто сприймає таку травму як вирок. Але Максим не зупинився на своєму життєвому шляху, а навпаки почав повністю віддаватися спорту, що майже одразу почало приносити результати. Всього за декілька років він вже був членом паралімпійської збірної України. В Сочі було 2 серебра і бронза. До золота не дотягнув чуть-чуть. Ну, лижні гонки, так, да, ви говорите? Є лижні гонки і біатлон. Я участвую. Є у нас в общем 6 гонок, але тільки в 3 попав поки що. Та хлопчину не задовольнило якесь там срібло та бронза. Він почав старанніше займатися і наразі з Кубку світу в Фінляндії привіз золото. Про всяк випадок аж 3 медалі. Повернувся наш герой, почесний громадянин Миколаївського району Максим Яровий. Дійсно, людина з великої букви, тому що своїми досягненнями, своїми медалями, перемогами він показує, що незважаючи на те, що є якісь проблеми з своїм здоров'ям, він йде до своєї цілі і він перемагає. Звісно, громада влаштувала справжнє свято з піснями, віршами, подарунками та іншими урочистостями, на які заслуговує чемпіон. Отличний, дуже тепло, мені дуже подобалось, я неожиданно, чесно, я аж настроєння підняли, молодці всі, красиво все було. Загалом у миколаївського спортсмена вже понад 40 медалей з різних чемпіонатів та змагань. Але в пріоритетному порядку для Максима залишається олімпійське золото, яке він прагне здобути вже на наступних паралімпійських іграх. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.